Вітаю всіх глядачів телеканалу ОТР, як у тимчасово окупованому Криму, так і у всій Україні і у всьому світі. У нас дивляться в різних країнах, і ви нам допомагаєте. За це я вам дуже вдячний. Всім, хто небайдужий, всім, хто підтримує Збройні Сили України і наш медійний фронт. А ми продовжуємо мовлення, яке стосується виключно війни. Це зрозуміло. Це 24 лютого жодного дня не було, щоб ми не говорили про одне і те саме. Ситуація змінюється. Ситуація на фронті на землі, і на фронті на дипломатичному, на міжнародному фронті. Тому я дуже радий, що до нас долучився Ігор Харченко, дуже досвідчений дипломат. Селям алейкум, пане Ігоре. Алейкум ассалам, пане Ігоре. Вітаю, радий вас бачити. Пан Ігор, я просто нагадаю, хто може не пам'ятає, він був послом в таких ключових країнах, як Британія, як Японія, як Польща і Румунія. Тобто людина дуже розуміється на всіх цих темах, до яких ми сьогодні доторкатимося. І почну я, напевно, знаєте, що може так і трохи не в тему зовсім про війну, але ось Велика Британія простилася з королевою Єлизаветою II. Хто вона була для світу і для України, якщо ви маєте що сказати про це? Ким вона була і як вона війшла в історію, і одночасно продовження, яким буде король Чарльз, який її син, який прийшов на зміну королеві. Пане Ейдере, ви порушили питання, яке у нас в сім'ї, воно майже таке персональне, особистісне. Я вручав вірчі грамоти королеві Єлизаветі у 2005 році. Наша молодша донька пішла в школу якраз в час цього відрядження довготривалого в Лондоні перший раз. Діти англійські ходять в школу рано, ідуть десь з 4-5 років, по-моєму, і років 5 було. Повернулися додому, ми питаємо, хто там в школі, як, і вона відповідає, щось розказує, а потім каже «Our Queen», наша королева. Розумієте? І от з тої пори Єлизавета II у нас в сім'ї це «Our Queen», наша королева. Мені випало щастя, я не побоюся цього слова, багато разів, хоч і коротко, але спілкуватися з монархом британським. З досвіду свого спілкування за 30 років державної служби на різних рівнях можу сказати, що це був найкращий співрозмовник, якого можна собі взагалі уявити. Просто блискучий. Просто англійці кажуть «class of her own». Тобто ніхто навіть і близько не стояв. Ким вона була для того, що колись було Британською імперією, потім стало британською співдружністю, вона була главою держави. Саме тому сьогодні всі новини світові, починаючи мейнстрімні, ця новина сьогодні світ прощається. Не просто Британія, не просто британська співдружність, світ прощається з одним з найвидатніших державних діячів нашого з вами сучасного світу. Тому, і так доля розпорядилася, що я вже сказав, моя робота певний час була пов'язана з тим, що в Англії, коли ти працюєш на цьому рівні, то ти працюєш не послом в Англії офіційно, а послом при дворі Святого Якова. Ambassador to the Court of St. James, тобто ви знаєте, воно таке, і завжди будь-яка
робота в країні, вона залишає частину цієї країни у тебе в серці надовго, і, звичайно, е, Англія залишилася в наших серцях надовго, і, звичайно, королева Єлизавета, вона завжди тепер буде з нами, бо вона є нашою королевою. Яким буде новий монарх, Чарльз, син королеви Єлизавети, мені щось здається, що це буде дуже гарний монарх, дуже належний і часу, і такій країні, як Британія, монарх. Взагалі, британська королівська родина це дуже така, ну, універсум в універсії. Вони все життя готуються для того, щоб, можливо, колись настане той час, коли доведеться тобі відповідати за все. Бо в Англії, ви знаєте, секрет, чому англійська система політична така діюча, функціональна. Мені один генерал на якомусь прийнятті офіційному, вже після тосту за королеву, як звичайного військове прийняття, пояснив жартома, в чому причина того, що британська політсистема, як він вважає, є найкраща. Ну, я, щоб підтримати розмову, спитав, чому. Він каже, ви знаєте, у нас є всього одна людина, яка може все, але оскільки вона дуже добре вихована і має манери, вона цього не робить. Це монарх, це королева. І от в королівській родині британській якраз всі члени її готуються саме для того, щоб таку роль виконувати. Взірець за останні кілька десятиліть це, звичайно, королева Єлизавета, і я думаю, син її, король Чарльз, він буде достойним продовжувачем цієї важкої роботи, яка є бути монархом Великої Британії. А як вона, королева, покійно ставилася до України? Ви її питали, вона щось вам, ви ж кажете, що вона така співрозмовниця цікава, щось можна, бо вона ніби статуя, ну тобто про неї знають, що вона є, вона завжди була, і вона хороша, з великим там знаком плюс, але конкретно ось щодо її ставлення до України, ну ніхто нічого не знає, ви ж перше джерело в цьому. Скажіть, будь ласка, це цікаво просто всім. Поділюся ще одним спогадом. Перед тим, як іти вручати грамоти, я, звичайно, пройшов інструктаж і в Foreign Office Міністерстві закордонних справ, і в протоколі Кінгемського палацу, де підкреслили мої співрозмовники, що члени королівської родини спілкуються, звичайно, коли є така можливість, королева теж спілкується, але будьте уважні, вони не спілкуються на політичні теми від слова взагалі. Від слова взагалі. Ну, звичайно, ми це запам'ятали, всі посли при дворі Святого Якова, вони протокол виконують. Але одного разу, я вже не пам'ятаю, що це була за нагода, якийсь річний чи різдвяний, чи інший якийсь захід в Букінгемському палаці. І от королева, вона обходить з почтом ряд послів, біля кожного зупиняється, проводить там 2-3 з ким хвилини, 4-5. Це називається small talk. Маленька розмова про щось таке загальне, добре. І от, як кажуть, дідько мене втягнув, бо якраз тиждень тому чи щось таке була якась подія, вона пройшла навіть в пресі в англійській. Один із членів королівської родини, досить поважний, щось пов'язане позитивне з Україною, чи сказав, чи зробив, я вже не пам'ятаю, але воно в пресі було. Тобто тема, щоб зачепитися за країну, була. Угу. І от я згадав про цей епізод, кажу, отже ж, і тут
її величність подивилася на мене оцим ганноверським поглядом своїм і видала фразу, яка буквально там хвилина була цієї фрази, яка мені пояснила, що вона прекрасно знає, що у нас відбувається в Україні зараз. Краще, ніж я собі уявити. А у нас якраз тоді, у них, до речі, теж прем'єр-міністр боровся один з своїм міністром фінансів, а у нас президент боровся з прем'єр-міністром. Ну, був такий період. І от вишуканою дипломатичною мовою англійська королева, не називаючи, звичайно, імен, але видала характеристику сучасної політичної ситуації в Україні. Мені просто вийшло. Потім я вже по своїх каналах дізнавався, звідки ж вона може знати. І мені пояснили, що це не просто, що от вона як статуя, ви кажете, що вона на банкнотах. Угу. Королеву щоденно, тепер короля, брифують Угу. з усіх питань, які можуть становити з точки зору британців національний інтерес в порядку пріоритетів, щоб монарх був в курсі справ. Але монарх же завжди мовчить. Це їхня традиція. Він може якось впливати, ну якось непрямо. Ну, наприклад, з ним може хтось радитися, якщо хтось потребує поради. Тобто, і взагалі, ви думаєте, що королева Єлизавета, вона була в курсі нашої війни до свого останнього дня. Я правильно вас розумію? І вона підтримувала своїх прем'єрів і Бориса Джонсона, і нову, яку вона просто за тиждень до смерті своєї вона її прийняла. Всі важливі національної ваги події в Британії, вони не проходять повз Букінгемський палац. Всі призначення важливі, всі рішення, все проходить через Букінгемський палац. Бо формально, дійсно формально, багато в чому формально, але ви бачите сьогодні, що робиться на вулицях Лондона останні кілька днів. Це ну, як останній раз, можливо, таке було в історії Британії, це коли Вікторія, королева, яка правила вже менше, бо Єлизавета, вона поставила рекорд, але це відійшла епоха. От зараз Єлизаветинська епоха повоєнна, фактично от сьогодні вона завершується і будемо сподіватися, що, повертаючись до вашого попереднього запитання, король Британії Чарльз буде, скажімо так, провісником епохи вже нової, в якій Україна буде мати більш виразний міжнародний профіль, скажімо так. І до цього, звичайно, все, що Британія, особливо останні роки, робить, допомагаючи нам, британська корона буде також дотична. Ну і, напевно, останнє запитання про королівську фамілію. Як все ж таки правильно? Карл II або Чарльз II українською мовою? Бо я не втручався там в цю дискусію. Вона ж люблять сперечатися про все абсолютно в інтернеті, там на Фейсбуці, де завгодно, так, в публічному просторі. Але ну, для мене крапку поставила посолка Сполученого Королівства в Україні, яка сказала, для мене, я буду називати його королем Чарльзом II, так? Це правильно так? Або все ж таки Карл, або Карл це все ж таки російська традиція неймінга, так скажемо, британських монархів. Як нам правильно бути? Або байдуже? Я знаю принца Чарльза особисто. Я завжди до нього звертався Your Highness. Тепер я буду звертатися, якщо буде нагода, Your Majesty. Але він для мене завжди був, є і залишатиметься Чарльз. Зрозуміло.
як і для британської амбасадорки тут в Києві. Ну, я думаю, що ми маємо погодитися з амбасадоркою, з посолкою Великої Британії і називати саме Чарльзом і закрити цю просто таку дивну досить дискусію. Як британці називають, так і ми маємо називати не як росіяни. Це точно. Ми ж вже ніби відривалися через певні обставини жорстокі. Скажіть, будь ласка, тепер переходимо до прем'єр-міністерки, до нової, да? Ліз Трас. Що за людина? Чим вона схожа, або чим відрізняється від попередника? І на що чекати Україні в плані підтримки з боку саме Сполученого Королівства, яка виявилася найпотужнішою разом зі Сполученими Штатами і з Польщею, там і деякими іншими країнами, але все ж таки Британія це некий деякий символ, символ такий. Якщо ж вже британська корона визначилася, так що вона підтримує, це має значення в будь-якій війні, і в цій війні так само. Так, ми зараз не знаємо ще, чи можна сказати, чим відрізняється пані Ліз Трас, новий прем'єр-міністр Великої Британії, від свого попередника, тому що дуже мало часу пройшло з моменту її призначення, і якраз цей час співпав з дуже сумними подіями в Великій Британії, британській співдружності, сьогодні поховання королеви. Але ми знаємо три речі. Перша, Ліз Трас є надзвичайно добре підготовленою до цієї роботи саме в українському питанні, бо останні місяці вона працювала Foreign Secretary, міністром закордонних справ. Вона прекрасно знає досьє з української проблематики, тобто їй не треба входити в тему. Друге, вона досить з тих публічних заяв, які вона робила протягом останніх місяців, вона досить чітко артикулює свою позицію, навіть інколи на грані того, що можна говорити. І тут вже багато є припущень серед експертного середовища, чи може вона теж повторити шлях залізної леді, яку ми пам'ятаємо 40 років тому була прем'єр-міністром Великої Британії. Ну і третє, вона вже публічно задекларувала, що підтримка України буде одним з пріоритетів її роботи на цій посаді. Тому мені здається, що якраз в способі нового прем'єр-міністра Великої Британії ми маємо продовжувача справи Бориса Джонсона і надійного партнера, і я би більше сказав, навіть союзника. Окремо відзначу, що саме Ліз Трас кілька тижнів тому ще на передвиборчих перегонах, відповідаючи на запитання досить таке провокативне стосовно ядерної кнопки одного з журналістів, вона ні секунди не вагаючись дала відповідь, яку не всі політики такого рівня, я б сказав би, наважилися б дати. І от пару днів тому ми почули, що і Сполучені Штати, президент Байден на цю тему теж публічно вже почав висловлюватися. Але є різниця, я хочу уточнити. Я перепрошую, пане Юрій. Вона сказала відверто, а Байден ні. Він сказав, ми щось зробимо, Росія стане найбільшим ізгоєм, але конкретно він не сказав, на відміну від британців. Да? Що це за гра така? Тобто, це ж ми розуміємо, що це така, просто така пара, як сімейна пара, да, сполучені, як може там син і донька, або вони міняються місцями періодично там за різних обставин, але в принципі це родичі найближчі, да, Британія і Сполучені Штати. Це такий розподіл ролей, чи що, як це, тобто не все, що кажуть британці, каже, наприклад, Байден, але ми не можемо там мати сумнів, що вони разом. Це так же? Пане Єдер, давайте я таку не зовсім дипломатичну відповідь дам на це запитання. Перше, те, що я вже сказав стосовно публічних коментарів на цю тему,
від Ліз Трас і від Байдена, я більше цього розвивати не буду. Тому що сказано, то сказано, тлумачень може бути багато. Але те, що ви кажете, це солодка, родичі там і так далі, я вам ще одну, як кажуть англійці, historical anecdote із власного досвіду розкажу. Бо я перевіряв потім те, що прочитав в одній історичній книжці, перевіряв на англійцях, і результат виявився такий, як я і очікував. В 41-му році, після того, як 1941 році, після того, як вперше американці увійшли в війну після Перл-Харбора, японської атаки, і британський генштаб майже в повному складі, основні генерали приїхали до Америки, щоб вперше поговорити на військову тему з своїми колегами. Так звана Вашингтонська конференція. Вона була закрита, але тим не менше тепер уже ж це вже історія, і що там відбувалося, описано. Так от, британський генерал тоді взяв слово і звернувся brothers, тобто брати до американських своїх колег. І одразу американський генерал підняв пальці і сказав point of order, тобто у мене зауваження з порядку ведення. І сказав одну фразу: not even cousins, навіть не двоюрідні брати. Ну, ви розумієте, про що? але ж насправді, ну це вони ж давно воюють завжди. Вони, ну це насправді, ні, це з точки зору, ви розумієте, улюблений жарт британця і англійця, коли вони зустрічаються на 4 липня. А від кого у вас незалежність? Питає британець. А від вас, відповідає американець. Оце от один із cultural, так би мовити, icons, який пояснює оці дуже специфічні відносини, які існують між Великою Британією і Сполученими Штатами Америки. Так, це, звичайно, дві найбільші англомовні, з політичної точки зору, країни. Протягом війни прем'єр-міністр Великої Британії і президент Другої світової були, мабуть, найбільш динамічною такою парою політиків, які довели справу до кінця, хоча Рузвельт не дожив. Але різниця в підходах до того, що буде після війни, між Рузвельтом і Черчиллем, була досить велика. Тому що Британія тоді ще була імперією, Рузвельт був антиімперіаліст. Власне, в цьому. Але тим не менше, маючи розбіжності, вони робили одну справу. Тому, звичайно, те, що кажуть в Лондоні, не завжди точно повторюють в Вашингтоні і навпаки. Але те, що від цих двох столиць по таких питаннях, як сьогоднішня війна, яка йде в Європі, в Україні, і до якої залучені практично всі вільні, потужні політичні діячі в світі, то, звичайно, то від рішень і від заяв цих двох столиць, Лондона і Вашингтона, залежить дуже багато. А чому так сталося, на вашу думку, що Британія найактивніша в підтримці України, ну, принаймні, з держав Старої Європи, як то кажуть, да, Старого Заходу? Ну, про Польщу ми не будемо навіть казати, це просто, ну, це наші сусіди, і як все... Всі вже переконалися, наші брати, литовці тощо. Але ніби Британія – це остров, ніби вона вже не імперія, да? Але вона дуже чітко артикулювала свою позицію, і вона дуже потужно допомагає, ніби це просто, ну, майже її війна. Ну, вони лише не воюють особисто, але, в принципі, вони і готують, навчають наших військових, вони постачають найсучасніше, що там у них вони є, там, і ще обіцяють, і будуть. І вони точно, і Ліз Трас, і Борис Джонсон казали, що вони не відмовляться від підтримки України за будь-яких обставин і будуть з нами до кінця, до
перемоги. Вони навіть це артикулюють дуже чітко і спочатку. Да? Чому так? Чому саме Британія? Вона ж ну там фактично це ж невелика країна, не саме велика країна навіть Європи, якщо Європою вважати цей остров, який себе сам може континентом вважає, певно. Ну, за територією не така велика, правда, за населенням вона більша, ніж Україна, Велика Британія. Але є дві відповіді на ваше запитання. Вірніше, вони пов'язані. Відповіді на ваше запитання. Чому? Перша формальна. Відповідь. Я був в тій невеличкій делегації, яка готувала 90 Будапештський протокол, коротше кажучи. Коли підписувався в Будапешті от про гарантії, коли Україна позбавлялася ядерної зброї, Джон Мейджор тоді від Британії підписував, Клінтон від Сполучених Штатів. Ну, знаєте, і Єльцин Борис від Російської Федерації, так звані гарантії. Ну, не будемо зараз коментувати цей Будапештський меморандум, але оскільки там стоїть підпис британського прем'єр-міністра, і в тексті цього меморандуму є формулювання, яке можна витлумачити як зобов'язання певні, хоча б політичні, з боку британців і Сполучених Штатів Америки, то це той формальний і зрозумілий будь-якому британцю, бо британці – це законники. Якщо ти вже щось сказав, то ти мусиш виконувати. Це одна з причин, чому Британія сьогодні так активно підтримує Україну. Друга, так склалося історично, що в час оцієї розширення агресії, починаючи з лютого цього року, на чолі Британії, як прем'єр-міністр, стояв Борис Джонсон, який, ну, мабуть, так скажу, краще будь-кого знає тему, що таке боротися з диктатурою з англійської точки зору. Угу. От буквально його книжка, він журналіст сам за оригінальним фахом, Борис Джонсон, книжка про Черчилля, про роль особистості в історії, чому величезна заслуга особиста саме прем'єр-міністра Черчилля в тому, що Англія пройшла від першого до останнього дня Другої світової війни і вийшла переможцем. Тобто вони це все проходили. Коли диктатор, який з'їхав з глузду, розв'язує війну, і британці з першого дня в цій війні були і довели її до переможного кінця. І все те, що робила Британія, починаючи з 39 по 45 рік, от сьогодні я просто дивлюсь, як у нас як цей самий йде. В нових історичних умовах, але політичний алгоритм практично той самий. Тому британці, вони не могли просто по-іншому. Мало того, що Будапештський меморандум, друге, вони, як самі кажуть, the best в таких питаннях. В політичному і врешті смислах. Тому вони навчають наших військових, тому король Чарльз, я, по-моєму, колись вже розповідав навіть в якомусь інтерв'ю, що король Чарльз, тоді ще принц Уельський, в 2014 році прохопився в приватній розмові, що Путін, от коли поліз в Крим, робить те саме, що Гітлер. І воно вийшло на публіку, і я пам'ятаю тоді реакцію в Кремлі, що ні, члени королівської особи не праві. Та ні, якраз праві члени королівської особи. А що таке, як боротися з Гітлерами в Європі, британці знають краще всіх, і слава Богу, що ми маємо такого сьогодні союзника. Абсолютно підтримую. І ще один феномен є, який дуже, може цей стереотип певний, але в позитивному сенсі розповсюджений в українському суспільстві. Це британська розвідка. Ось наскільки потужна насправді ця розвідка, бо ми щодня, напевно, ви так само читаєте звіти британських розвідників,
які видають не лише там факти ми і так в принципі бачимо з боку нашого генерального штабу, там розвідки тощо, вони трактують, вони кажуть про наміри, задля чого Росія ті чи інші теракти там влаштовує тощо. Тобто, чи дійсно, або це певним чином легенда, чи дійсно британська розвідка така потужна і їй можна довіряти там на 150%, щодо Росії принаймні? Ви знаєте, я спробую обережно відповісти, тому що, звичайно, як і будь-яка потужна політична держава в світі, а Британія – це потужна політична держава в світі, вона має свої спеціальні служби, а оскільки інтереси Британії, вони в усьому світі, Британська імперія охоплювала значну частину території цієї планети, і у Британії інтереси практично всюди залишилися, якщо вони є, то, звичайно, ця система, вона має отримувати інформацію, і вона таку інформацію отримує. Чи можна їй довіряти на 150 чи на 100%? Давайте залишимо це питання для тих фахівців, які співпрацюють з своїми британськими колегами. За час мого перебування в Лондоні двічі керівники наших спецслужб, це початок, перше десятиліття цього століття, були з візитами своїх колег і навіть дозволяли послу про це знати. Я до чого веду. Ще вам скажу одну річ. У мене є знайомий, який колись працював в британських спецслужбах, потім став письменником, досить відомим оцих трилерів політичних, Фредерік Форсайт. Який от став відомий після The Day of Jackal, День Шакала, знаменитий замах на Шарля де Голля, його роман. Колись мені випало з ним мати бесіду години півтори з Форсайтом. Він представляв свою книжку, яка називалася «Афган». І генерал із Міністерства оборони повідомив на цьому заході, що ця книжка вже зроблена, значить, референс-матеріал для того, щоб вивчати, що таке ісламський екстремізм. Настільки глибоко проник цей колишній працівник спецслужб, а нині письменник, психологію того, як зароджується оцей екстремізм радикальний, що для того, щоб розуміти, як це працює, Британське Міністерство оборони рекомендує своїм співробітникам вивчити оцей роман, трилер-роман. Художній роман. Я до чого веду? Вони працюють глибоко, британці. Вони працюють по всьому світу. І, звичайно, той продукт, який вони видають на гора, яким вони діляться, ну, до нього, якщо ви кажете довіряти на 150%, у всякому разі його варто не упускати із поля зору, а уважно і ретельно вивчати для того, щоб володіти інформацією з британської точки зору, а британська точка зору не завжди буває хибною. Ви згадали Афганістан. І я хочу, знаєте, питання, я ставлю лише ті питання, які мені особисто цікаві. Ось коли Байден віддав наказ залишити Афганістан американським військам. Ми знаємо, як це відбувалося, яка там трагедія була для багатьох афганців, які були пов'язані з американськими, з Америкою, так? Евакуації, вбивства, терористичні акти, там загинули, в тому числі там чимало загинуло на американських військовослужбовців. Америка пішла, вона залишила там багато військової допомоги, там я не пам'ятаю, 300 мільярдів, здається, за останні роки вони вклали в Афганістан, і все це було, в принципі, марно. Талібан панує там, і це, в принципі, сприймалося багатьма, в тому числі в нас там аналітики писали, що це поразка, це ознака слабкості Сполучених Штатів. І хтось навіть, я чув таку версію, що
І Путін вирішив все ж таки повномасштабне вторгнення влаштувати в Україну через те, що побачив, що ніби Сполучені Штати стали слабкими. Але виявилося, що ні. У чому різниця ситуації з підтримкою Афганістану з боку проти талібів, з боку Сполучених Штатів, до речі, і Сполученого Королівства так само, вони ж разом там були. І в чому різниця між Афганістаном і ситуацією в Україні? Чому тут абсолютно інакша поведінка цих наших союзників, ну партнерів, але ну будемо вважати їх союзниками все ж таки. Знаєте, знову-таки зійшлюся на той досвід, який історичний мали британці там, таки, в тому ж самому Афганістані. Якщо коротко сказати, британці пробували давно, але пішли звідти. Угу. Отак от, якщо грубо сформулювати і коротко. Американці пробували двічі, і кінець кінцем пішли звідти. Треба сказати, що, наскільки я пам'ятаю, те, що треба виходити з Афганістану, Байден говорив задовго ще до того, як став президентом Сполучених Штатів Америки, він мав на то причини. Я думаю, ті самі причини, з яких британці, які свого часу пробували, вони все-таки пішли. Тому що скільки би ти не вклав грошей в формування того, що тобі здається, от має працювати, якщо воно не лягає на місцеві умови і місцевий культурний код, а воно не лягло, ми мусимо це визнати в Афганістані, то ця інвестиція виявиться, скажімо так, марною, і її краще не витрачати більше. Інша справа абсолютно ситуація тут, в Україні, тому що, власне, дуже часто можна прочитати у тих, хто знається на матеріалі, що війни виграють не просто залізом і скажімо так, зброєю і масою, а війни виграють духом. Тобто здатністю до боротьби. Дух, моральний дух. І от той моральний дух, який сьогодні показує всьому світові Україна, не тільки її Збройні Сили, а Україна в цілому, він, звичайно, на афганському цьому прецеденті, не так давно це і було, це разючий контраст. Це разючий контраст, і саме тому мені здається, що не можна порівнювати. Будь-яка історична паралель, вона кульгає, звичайно, але не можна порівнювати Афганістан з його традиційною культурою, яка століття сягає, і укладом тим традиційним, і Україна, яка 1000 років була в Європі, грубо кажучи, ментально, завжди була в Європі. І Україна завжди була частиною того, що називається європейською цивілізацією. Завжди. Починаючи від, я не знаю, там, можна дуже довго йти в історію. Але наша проблема, на жаль, полягає в тому, що от розвалився в 91-му році Радянський Союз, і донести до навколишнього світу такою нормальною, простою, але зрозумілою мовою, що от ми повертаємося туди, де ми були, нам за 30 років, ну скажімо так, дипломатичними методами, культурними методами не зовсім вдалося. І от зараз починаючи з 2014 року, та починаючи з цих майданових революцій, особливо зараз, останні місяці, світ, особливо освічена його частина, це Європа і те, що ми називаємо
скажімо так, цивілізованим світом, він проходить лікнеп. Зараз востребована українська культура, зараз востребовані українські книжки, українські фільми. Де ви? Звідки ви взялися? Хто ви? Та ми тут завжди були, ви просто не помічали. Так. І зараз наші вояки, наша армія робить, вона не просто воєнну роботу по відсічі агресору, вона робить ще й величезну культурологічну роботу. Вона робить такий стемп, таку печатку на світовий загальний стереотип сприйняття, що таке Україна, який буде даватися знаки на багато десятиліть вперед. Тому Афганістан і Україна – це, якщо, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Добре, я не буду порівнювати, звісно, Афганістан і Україну. І це було не порівняння, це було порівняння реакції Америки на ту чи іншу країну, скоріше. Але я хочу запитати, ось багато хто каже, що Україна стане для Російської Федерації, так званий, тим самим, чим Афганістан колись, ми це пам'ятаю, я пам'ятаю, ви тим більше пам'ятаєте, чим став Афганістан для Радянського Союзу. Тобто такою глибокою і остаточною, напевно, причиною того, що Радянський Союз припинив своє існування. Чи ви погоджуєтесь, що Росія як імперія, принаймні в тому вигляді, в якому ми всі її, на жаль, бачили останні декілька століть, так вона припинить своє існування саме через це брутальне вторгнення в Україну? Я не маю в цьому сумніву. А чому? Обґрунтуйте покроково. Як ви це собі сам обґрунтовуєте, пане? Один мій дуже давній британський приятель був буквально всередині січня, здається, чи вже в лютому, тут в Києві, коли, якщо ви пам'ятаєте, з усіх я не знаю, засобів масової інформації, що от, а він якраз приїжджав ще тоді, коли вперше ще не було вторгнення, але вже був, коротше кажучи, цей мій приятель, він член парламенту, каже, наш прем'єр приїде. Тобто я вже знав, що Джонсон приїде, а ще не було оголошено. От він, а чого ти не евакуюєшся? Бо вони ж таки нападуть. Кажу, дорогий мій, якщо цей кремлівський дядько вирішить таки напасти, то значить у нього, значить he's suicidal. Оце те, що зрозуміло для англомовних. Тобто він не розуміє, що він робить собі харакірі, кінець кінцем, і всі його оці от конструкції, яка називається Російська Федерація. Чому? Я дав дуже просту відповідь. Вони абсолютно не розуміють, що за люди тут живуть в Україні. Вся його інформація про настрої в українському суспільстві, на який він розраховує, що він сюди зайде і щось отримує, вона докорінно відрізняється від тої ситуації, яку я знаю, я думаю, що я знаю своїх людей, яку ми маємо на місці. Тобто той моральний дух, який є у українця, будь-якого, який, як ми в нашому будинку наступного дня пішли, я не знаю, там розливати ці молотов-коктейлі, будувати барикади і так далі, просто тут, в Києві. Це те, що Путін собі не міг уявити, що так буде. А це називається стратегічний прорахунок. Тобто сам факт того, що він без будь-якого особливого, Гітлер навіть Гляєвіцький інцидент цей видумував для того, щоб напасти на Польщу. Тобто переодягав там
Ви знаєте цю історію. Знаю, звісно. Навіть цього не подарували. Він просто тупо пішов на пролом. Це кінець. Він не зможе. Оця конструкція під назвою Російської Федерації після цього не зможе вже існувати в нинішньому вигляді. Я абсолютно переконаний. Саме такі думки. От я тоді коротко, але доніс. І ви знаєте, той погодився. Той погодився. Той погодився. Тому що уявити собі, що в принципі за показниками, скажімо так, цивілізованих розвинутих країн технологічних, Росія в її нинішньому вигляді, щоб вона могла протистояти мотивованому 40-мільйонному народу, за яким стоїть практично 2/3 всього світу з його, особливо англоамериканці, що найважливіше, з його можливостями, з його економіками, з його військовими потугами, це самогубство. Воно йде конвенційно зараз. І вже конвенційно Україна дає зрозуміти, що те, на що розраховували в Кремлі, далеко від того, що ми маємо на полі бою. Ось хочу, пане Ігорі, продовжити тему військової допомоги, збройної допомоги. Ми вже ще навесні був підписаний закон про ленд-ліз, так званий. Це було так урочисто зроблено в Білому домі, в овальному кабінеті. Все як і треба. І це ленд-ліз, це абсолютно чітке таке посилання до тих подій Другої світової війни. Але насправді ленд-лізу ще немає. І ось я там з деякими людьми, які розуміються, розмовляв, що кажуть, що він почнеться ось буквально всі дні, може там за декілька тижнів, і навіть це і далі це буде набирати оберти. Чому, на вашу дипломатичну думку, це так не швидко працює? І на який масштаб допомоги з боку як Сполучених Штатів, так і Великобританії і інших країн, включно і з Німеччиною, яка там вагається все, але зрештою, мені здається, все ж таки вона буде допомагати нам і танками, і іншим. Яку нам хвилю допомоги, на яку нам хвилю допомоги чекати ось перед Новим роком і в Новому році? Якби я навіть і знав, то я, мабуть, не сказав би. Я ж не питаю вас кількість, якість і дальність. Да. Єдине, що я опосередковано дам відповідь. Я думаю, що вона дуже принагідна в цьому випадку, як відповідь на ваше запитання, на що ми можемо розраховувати. Коли історичний, ви згадали абсолютно правильно, що це відсилання до періоду Другої світової війни, і навіть і слово ленд-ліз, і урочистості, і так далі. Коли тогочасний прем'єр-міністр Великої Британії зрозумів, що таки буде ленд-ліз, і вся американська потуга економічна і військова буде, ще Америка не увійшла в війну. І ще вона просто вирішила про ленд-ліз. Уже тоді зафіксовано було в щоденниках, що британський прем'єр-міністр своїм друзям сказав: ми вже перемогли. Ми вже перемогли. Саме тому, що американська економічна потуга кінець кінцем призведе до того, що хребет навіть такої потужної економіки, як тогочасна нацистська німецька, буде зламано. Так воно і вийшло. Сьогодні навіть порівнювати те, що має так звана Російська Федерація, з тим, що не маємо зараз ми, але що матимемо ми, в цьому контексті, це плюс Британія, плюс Європа, це на Німеччину тоді працювала фактично вся Європа, якщо ви пам'ятаєте. Так, це була загальна європейська армія, до речі, і вся економіка Європи працювала. Тобто це не лише німці з італійцями, деякі навіть про італійців це не пам'ятають. Ні, це дійсно це вся Європа працювала. Зараз Путін наважився напасти на Україну,
ну, в принципі, не маючи жодного союзника. Навіть, ну, Білорусь, так це такий підлий союзник, але все ж таки, ну, такий непотужний, Ні, м'яко кажучи. список ми побачили, там пару днів назад було голосування в Генасамблеї, там дуже такий цікавий список. Уже 7 їх залишилося. Навіть уже ті, що колись там голосували разом, вони вже повідпадали. Там 7, але такі, що краще їх не називати, навіть ці країни. Да. Союзників нема. Китай навіть утримався по цьому голосуванню. На вашу думку, Китай дійсно утримався, або вони таємно щось там роблять, американцям брешуть, або мовчать, а насправді допомагають Путіну, або через цю корейську диктатуру допомагають опосередковано. Як насправді поводиться Китай до путінської Росії зараз? Офіційно я чому згадав, що Китай, який до останнього часу, ну принаймні в рамках цієї універсальної структури, як ООН, він виявляв політичну позицію, яку певним чином можна було трактувати як не те, щоб нейтральну, але ближчу до російської позиції. То зараз уже важко сказати. Публічно досі оці ритуальні мантри повторюються, але те, що там робиться по факту голосувань, по факту того, що на зустрічі в Самарканді Путін мав виправдовуватися перед китайцем перед Сі Цзіньпіном по ситуації в Україні. Це говорить про те, що в цих відносинах відбуваються зрушення. Ну, мої спостереження такі, що як би це не було так, як ви сказали, це б не було публічно зроблено, бо там не прийнято публічно претензії висловлювати будь-які, навіть такі, ну навіть м'які, і вони прозвучали насправді. Так, Китай це окрема цивілізація, і там свій кодекс поведінки, в тому числі і в таких питаннях. Тому робимо те, що маємо робити, і чекаємо, коли воно почне валитися. А те, що воно почне валитися в Російській Федерації, то у мене це не викликає ніякого суду. Ну, і останнє запитання. В нас там 3 десь хвилини залишилося, не більше. Ваш прогноз, яким чином, що ми маємо вважати перемогою над Росією, і що залишиться від Росії в якийсь спосіб? Як ви думаєте, ваш прогноз? Перемогою, з моєї точки зору особистої, може вважатися тільки повна деконструкція путінського режиму. Це на додаток до, звичайно, звільнення всіх територій, які на сьогодні є тимчасово окуповані. Що буде потім, треба дивитися. Є варіантів багато. Один із варіантів, та кілька там варіантів. Хто каже про те, що є слово федерація, от федеративні утворення мають сказати слово. Хто каже, що колись була така організація, вона зараз напівмертва в системі ООН, як Trusteeship Council, це Рада з опіки. Хай ООН візьме опіку над цією територією великою, бо там дуже багато роботи. Ну, грубо кажучи, треба дивитися. Є ще ж так званий демократичний рух, тільки він весь поза межами Росії зараз. Він такий умовно демократичний, там такі параноїв ковчег, як я кажу, там всі є, і такі і інші. Да? Але багато хто з росіян, з опозиційних, це вже точно, остаточно запитаннями в цьому етері, вони кажуть, що ні, лише залиште нам ядерну зброю.
Ми все зробимо, а ядерну зброю залиште. І ми побудуємо демократію, але ми можемо бути корисними Заходу для протистояння з Китаєм в перспективі, залиште нам зброю. Ми не можемо не бути великою державою. Це їхній наратив. Ось що буде насправді? Чи буде залишитися Росія ядерною державою в результаті цієї війни, чи ні? Я вважаю, що Росію не можна залишати ядерною державою. Після всього того, що вона наробила, особливо протягом останніх кількох місяців з цим ядерним шантажем, погрозами, це питання, я думаю, воно вже знаходить потихеньку відгук і в владних кабінетах там, де воно має бути предметно розглянуто і вирішено. Це питання, ну, для мене воно однозначне. Ну, я думаю, що Ядерна будемо, окупація. будемо надіятися, що Захід і разом з Україною не повторять ту помилку, яку було зроблено стосовно Радянського Союзу, коли лише подивилися, що ніби там демократія, так, повірили і сказали, нехай буде ядерна зброя, Україна нехай здасть, нехай все в Росії буде, вона демократична, а виявилося, що побудували знову ж таки рейх, да? Я дякую вам, пане Ігоре, за те, що знайшли час. Ваша аналітика дуже потужна, обґрунтована. Завжди цікаво вас послухати. Ви тримаєте руку на пульсі і ну, дуже вдячний просто вам за те, що ви з нами були. Дякую дуже. Дякую вам, будемо здорові і до перемоги. До перемоги. А нашим глядачам я дякую за участь, за те, що ви разом із нами, що допомагаєте Збройним силам України, нашому каналу, за те, що ви є. І наближаєте повернення Крима в Україну і перемоги всього українського народу над цією рашистською пухлиною на тілі світу.